Це ж більше року назад, де зустрічався Сі Путін востаннє в Китаї минулого року, ще на церемонії відкриття зимових Олімпійських ігор. Ну, потім вони ще на регіональній конференції в Узбекистані зустрічалися, але тоді, от рік, трохи більше року тому, тож Путін йому певно казав, я за 3 дні візьму Київ, а тепер уже беруть Путіна, ордери на його арешт виписують, а Києва ніякого нема. А чи можливий взагалі такий, чисто гіпотетично, можливо, в мене такі ілюзії, такий варіант, що Сі йому скаже ось такою усмішкою, як ми бачили на тому відео їхньої зустрічі, що Вова, хорош, зупиняйся, нічого не виходить, врятуй хоча б собі життя, я тобі в цьому допоможу, а ти зупиняйся і будеш от моїм васалом і перетворишся, як там Єрмак сказав, з великої території на велику колонію. Ну, вони на колонію вже перетворюються, вони, ну, точно вже сировинний придаток, бо сьогодні Путін, до речі, прямо напередодні візита сказав геніальну фразу в лапках про те, що ми підписали епохальну угоду з Китаєм про, значить, торгівлю газом. Правда, забув додати, що продають вони його з 70-відсотковою знижкою. 70-відсотковою. Об'єми і близько не дотягують до того, що вони продавали Європі. І, по-третє, їм ще треба 2-3 роки, ні, там навіть 3-4 роки мінімум за колосальні гроші добудовувати ці газогони, які дотягнуться до Китаю, і, відповідно, вони цей газ можуть туди поставляти. Ну, я не думаю, що, звичайно, Сі Цзіньпінь прямо такі речі скаже, хоча була інформація, вона була якраз із китайських джерел, про те, що китайці, керівництво Китаю надзвичайно були роздратовані фактом, по-перше, початку війни, тому що вони вважали, що Путін все ж таки на це не піде, а потім ще більш роздратовані тим фактом, що ця війна затягнулася, тому що вона іміджево б'є і по Китаю. Виявляється, що величезна країна з другою армією у світі, з ядерним потенціалом, нічого не може зробити з країною, яка набагато менша, яка має набагато менше ресурсів, яка не готувалася, ну, прям, знаєте, до такої війни там масштабної. Ми звичайно, готували, але, ну, до кінця ж не вірили, що вони на таку авантюру зможуть, в принципі, піти і напасти там з усіх сторін. І тут виявляється, що ця армія нічого не може зробити, вона вже похована в українських чорноземах, по ній б'ють, продовжують бити відповідно далі, і в цьому плані це кидає тінь і на Китай, який дивиться на Тайвань, а Тайвань дивиться також на цю історію, і весь світ дивиться на цю історію. І виявляється, що демократії можуть протидіяти величезним авторитарним режимам і відчувати себе достатньо впевнено. Тому я не виключаю, що Сі Цзіньпінь запропонує Путіну якісь варіанти, на думку Китаю, виходу з цієї ситуації, але, знаєте, ми тут не повинні бути надмірними, мабуть, оптимістами. Я поясню чому. Тому що проблема в тому, ключова, що Китай, з одного боку, не може категорично допустити повної перемоги, як це хоче Росія, в Україні. Це буде категорично невигідно Китаю. Але він не може допустити повної поразки Росії в Україні, так як це бачимо ми і бачать, наприклад, наші партнери. І от, скоріш за все, вони будуть намагатися знайти якийсь там середній варіант, такий, ну, варіант замороження конфлікту, який дуже вигідний, насправді, Китаю, але, ну, зрозуміло, невигідний нам. Ну, ми остаточно, до речі, про це дізнаємося, коли вони щось там озвучать по цьому мирному плану, і ми зрозуміємо, як вони обидва трактують перший пункт цього плану. Ну, і потім, якщо відбудеться розмова з Сі Цзіньпінем і Зеленським, дуже важлива, насправді, і потрібна, мені здається, ми остаточно крапки над і розставимо, будемо знати, продовжувати говорити про цей мирний план чи не продовжувати. Капітуляція або повне виведення військ на кордони 91-го року в такому розрізі може Україна розглядати мирний план Китаю. Про це сказав секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов сьогодні. Подоляк там теж каже, що, в принципі, там відсутня логіка, чимало протиріч, ну, і ми так розуміємо, чимало різних трактувань. Говорячи, виходячи з нашої позиції і говорячи про майбутній можливий телефонний дзвінок між Сі і Зеленським, телефонну розмову, в українському МЗС сказали, що готові розглядати такі варіанти, взагалі працюють над організацією цієї розмови. Водночас пильно стежать і за сьогоднішньою, за дводенним візитом Сі до Росії. Як ви думаєте, чи сильно вплине на контекст і розріз цієї розмови поїздка Сі до Росії? І наскільки взагалі важливо, що він спершу поїхав туди, а потім поговорить з Зеленським? Чи не варто тут шукати якихось підводних каменів оцієї почерговості цих кроків від Китаю?
Ну, насправді почерговість вона важлива, і давайте так, якби Китай дійсно хотів реалізувати свій мирний план на практиці, то в першу чергу Сі Цзіньпінь переговорив би з Зеленським. Ну, або взагалі приїхав до України, або запросив Зеленського до Китаю. Тоді це б свідчило про серйозність намірів, що Китай дійсно хоче вирішити проблему. Ну, слухайте, якщо вони в своїх документах і в своїх статтях називають російсько-українську війну українською кризою, ну я цитую китайські джерела, то зрозуміло, що в першу чергу треба говорити з країною, на території якої відбувається ця війна. Вона ж не на території Росії відбувається, вона відбувається на території України. Оскільки Сі Цзіньпінь цього нічого не зробив, зрозуміло, що в них зовсім інша мета цього плану. Це не встановлення миру, а це перетворення Китаю на глобального гравця, вихід Китаю на глобальну геополітичну арену, примиряння тоги миротворця, намагання грати якусь там посередницьку роль, да, безліч можна наводити тут ціли, які Китай перед собою в даному контексті ставить, але вони явно не стосуються от завершення тієї війни, як це бачимо ми, як бачать наші партнери. Тому тут, оскільки це вже очевидно, нам до цього треба ставитися дуже спокійно, не відмовлятися від будь-яких контактів з Китаєм, перемовин з Китаєм, і якщо розмова між Зеленським і Сі Цзіньпінем відбудеться, хай після його візиту до Російської Федерації. Мені здається, що це буде дуже важливий і правильний крок для України. Тим більше, нас же президент спілкувався колись з китайською журналісткою, і він дуже вдало це зробив. Можливо, в нього вийде так поспілкуватися із Сі Цзіньпінем. Тому в цьому контексті нам, ще раз кажу, спокійно треба до цих речей ставитися. Ну і не забувати, що певною ж мірою на цей план і на ті заяви, які буде робити Китай, і потім Росія, будуть реагувати і наші партнери. Сполучені Штати Америки дуже уважно за цим слідкують. Вони вже неодноразово говорили, що можна обговорювати цей план, але за певних, скажімо так, умов. Тобто ніхто не відкидає, і Україна не відкидає імовірності реалізації якогось іншого плану. Не власне того, який представили ми, але зрозуміло, що цей план повинен давати відповіді на 2-3 ключові питання. Це кордони 91-го року, це покарання тих, хто винен, в принципі, в цій війні, в військових там якихось злочинах, ну і питання, які пов'язані з компенсацією того, що Російська Федерація заподіяла на нашій території. Тому це є предметом для розмови, ми повинні мати свою позицію. Якщо вийде організувати зустріч між Зеленським і Сі Цзіньпінем, то наша позиція повинна бути не менш аргументованою, ну більш навіть аргументованою, ніж позиція Китаю. Хоча насправді це буде легко зробити, у нас набагато більш швидкіший план, і він користується набагато більшою підтримкою, ніж так званий мирний план, який був запропонований Китаєм. До речі, навіть Росія його не визнала як таким, який вони приймають і готові реалізовувати. Путін сьогодні від початку сказав, що ми ознайомилися з цим планом, і ми готові його далі там обговорювати і доходити якоїсь спільної згоди. А чи можлива взагалі ця поїздка, наприклад, Сі до України? Чи він не наважиться далі телефонного дзвінка піти? Ну, зараз він навряд чи приїде в Україну. Ну, знаєте, це могло відбутися, якби щось екстраординарне трапилося в Росії і щоб заділо саме Сі Цзіньпіня. Ну, от так серйозно дуже. Тоді, можливо, він би такий крок міг зробити. Зараз він його не зробить. Знаєте, через що ще? Ну, на превеликий жаль, це позиція Китаю, це треба розуміти. Вони прямо його її не висловлюють, але вона проглядається в усіх матеріалах по цій темі. Вони не вважають Україну дуже суб'єктно держава в цьому плані. Вони живуть от в тій парадигмі, в якій живе Російська Федерація. Що тут якби всім керують інші якісь країни, а Україна це просто от таке поле битви там і так далі. І врешті-решт на цю помилку і на ці граблі неодноразово наступав той же Путін, коли робив такі заяви про Україну, потім йому по повній програмі прилітало і він не знав, що з цим відповідно робити. Але Китай десь в такому форматі, він поки що сприймає ситуацію і ну, деякою мірою буде сприймати далі. Хоча, ну, якщо буде розмова там телефоном, там відеозв'язку і так далі, вона буде предметна і вона буде достатньо довго. Ну, я, в принципі, впевнений, що при достатньому часі і можливостях нормально поспілкуватися, наш президент може по багатьох питаннях переконати Сі Цзіньпіня і, скажімо, подати йому зовсім іншу точку зору, яка ну, більш є реальною, ніж та, що собі там намалював Китай, от в всьому світі, який він намагається зараз відповідати. Відповідно будувати.